Із 1 жовтня по 30 листопада 2016 року проводиться призов громадян на строкову військову службу до Збройних сил України та інших військових формувань України. Явці на призову дільницю Золочівського району для призову на строкову військову службу підлягають усі громадяни 1998 року народження, яким в період чергового призову виповниться 18 років, а також громадяни, які народилися у 1990-1997 роках, у яких закінчилася відстрочка від призову або не призвані раніше на строкову військову службу за різних обставин. Про це йдеться у витязі з наказу військового комісара Золочівського районного військового комісаріату про призов громадян на строкову військову службу.